Крига Південного Бугу у районі Хмельницького міського пляжу – популярне місце для зимового релаксу. Сюди приходять рибалити, ковзати та грати у хокей. А чому хокей саме? Подобається. А не боїтеся провалитися? Ні. Одній людині на кризі його товщина має бути не менше 7 см. Для перебування групи людей на кризі товщина має бути не менше 15 см. А для влаштування ковзанки 12-15 см. Нині крига завтовшки 12 сантиметрів. Цього достатньо, щоб почуватися у відносній безпеці. Але нехтувати правилами все одно не варто. Слід уникати ділянок з водорослями, з зарослями. Тобто там лід може бути не такий міцний. І тих ділянок, де є висока течія. Тому що течія підмиває і лід також може бути крихкішим. Олег Босий рибалить взимку більше ніж 30 років. Показує сьогоднішній улов і ділиться своїм рецептом тестування криги на міцність. Якщо пробивається з одного удара, значить не можна йти на льод. 2-3 удари, тоді можна заходити на льод. Отож, кригу слід перевіряти не ногою, а палкою. Палка вкупі з мотузкою – перші помічники рибалок. Любителям зимової риболовлі варто займатися своїм хобі у компанії, щоб у випадку форс-мажору хтось міг допомогти. Якщо ви вже провалилися під лід, перше, що треба робити, це перестати панікувати. Треба дуже голосно покликати на допомогу, щоб вас хтось почув, і тим часом самостійно намагатися вибратися на поверхню. І вибиратися в ту сторону, звідки ви прийшли. Отже, там, де ви йшли, лід був міцний. Втім, найкращий спосіб бути у безпеці – взагалі втриматися подалі від виходу на лід, переконують рятувальники. А якщо вже дуже хочеться ковзати або рибалити, то ліпше дочекатися сильних морозів. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.